Тайський бокс або ж муай-тай – вид бойового мистецтва, що вважається більш вільним, ніж звичайний бокс. У муай-тай дозволені удари не тільки кулаками, а й ліктями, колінами та гомілками. Відтак його також називають боєм вісьми кінцівок. У Вінниці змагання з даного виду єдиноборств відбуваються вперше. Це Кубок України, кубок. Тобто ці змагання вже буде формуватися. Хто виграє, то це вже буде кандидат в збірну України. А збірна Україна по тайському боксу – одна з трьох в світі лідируючих та дуже сильна. Щонайменше 200 спортсменів з різних куточків України змагатимуться у вагових та вікових категоріях. Окремо за перемогу боротимуться і дівчата. Переможці двобоїв матимуть змогу дійти до фіналу та отримати головні призи. Я розраховую зайняти перше місце в чемпіонаті України. І, можливо, це піде і на кращі результати. Команда з Вінниці також учасник Кубку України. Для спортсменів змагання в рідному місті – додаткова мотивація і шанс продемонструвати свої вміння. На першому місці ми хотіли отримати всі призові місця, але ці змагання для нас були не дуже вдалими. Ну, взагалі отримали опит. Ну і найголовніше те, що ми представили Вінницю. Для Вінниці ці змагання є новиною. І далі ми так і плануємо проводити в цьому місці такі грандіозні змагання. Півфінали відбудуться 16 грудня в спортивному комплексі «Нокаут». Фінал стартує уже в цю неділю о 10 ранку. Організатори запрошують подивитись на найцікавіші поєдинки Кубку України з тайського боксу усіх охочих. Вхід на змагання безкоштовний. Віталій Бондарєв, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина.